Ви відчуваєте цей аромат? Так пахне мистецтво. І сьогодні ми разом з вами доторкнемося до нього. Це Welcome to Kyiv. Ходімо! Благодійний фонд об'єднання світових культур в рамках проєкту «Художній всеобуч» програми «Генії майбутнього» проводить навчальний майстер-клас художника Андрія Павловича Кулагіна «Осінні квіти. Пастель для дітей», які займаються в студіях живопису і образотворчого мистецтва молодшого віку 6-12 років і підліткового віку 13-17 років. Якось відрізняються завдання для них? Наверное, завдання буде одне і те ж, а уровень, который я жду от них, немножко разный. И опять же, чем младше ребенок, тем он более индивидуален. Он смотрит на какую-то вещь, и он не боится ее синтезировать в своем мозге. Да? Он уже по-своему ее видит. А уже взрослые, на них накладывается отпечаток, что эта вещь, вот она такая и никакая больше. И тогда они уже делают более похожее, может быть. Вот. Я от маленьких меньше жду похожего, но больше от фантазии. Я думаю, что каждый ребенок, он всегда у него огромная потенция от Бога раскрыться. Они еще не заангажированы, они еще хотят, они не боятся быть индивидуальностью. Видатний український художник Андрій Кулагін – володар широкого творчого діапазону, пейзажі та натюрморти, портрети і лаконічна графіка. Його портрет Іоанна Павла II знаходиться в галереї Ватиканської бібліотеки. Прихильність реалістичної школи художнику не заважає експериментувати з формою і кольором в нових жанрах. Як результат таких експериментів з'явилася персональна виставка в Центрі сучасного мистецтва в Парижі. Я взагалі знаю, що ви експериментатор. В різних жанрах ви любите експериментувати, в яких саме? Ну, все, що доступно здравому смислу. Тобто, ну, в жанрах-то, що жанрів не так багато. Жанр портрет, пейзаж і натюрморт. Тобто, це все класика. А я, ще пытаюсь в різних техніках експериментувати. Масло – это классика, я работал и работаю в масле. А акварель, ну, я как-то думаю, что я неплохой акварелист. А пастель – это, она очень удобная. Пастель, она не требует больших, там, водичку поставить, как для акварели, там, еще что-то. Хватай и делай. Где у вас самая улюбленная ваша картина? Вот якась, яку б вы відзначили? Это как трудный ребенок, знаете. Но удачный, но трудный. То есть не идиот, а удачный, но трудный. Есть, да. Три разновозрастных человека. Там два старика, таких более-менее. Я один молодой. На Восточном базаре беседуют. Она потрясающе тяжелая, ну, художественно тяжелая. И она очень красивая. То есть вот эти цвета восточные, все, она просто невероятная. Сьогодні картини художника знаходяться в приватних колекціях і галереях Австрії, Австралії, Великої Британії, Ватикану, Німеччини, США, Росії та України. Ми навчилися малювати квіти і пастелю. Це дуже, ну, дуже було цікаво. І у кожного художника вийшло щось, ну, кожний намалював так, як він собі уявив. І кожна картина була по-своєму унікальна, гарна. Наш благодійний фонд об'єднання світових культур в рамках програми «Генії майбутнього», яка діє в нас вже 4 роки, проводить періодично різні конкурси малюнків для дітей. Це щорічні по декілька разів для різних категорій діток. Проте майстер-клас, як такий, сьогодні відбувся у нас вперше. Я тільки перший раз це рисувала, я хочу продовжити вдома. А що таке мистецтво? Можеш сказати? Що таке мистецтво? Мистецтво – це, ну, коли ти можеш зробити щось, ну, намалювати, зліпити. Це іскусственна радість. Ви знаєте, сьогодні ми всі стали свідками маленького дива. Коли діти, які прийшли на майстер-клас Анатолія Павловича Кулагіна завдяки фонду об'єднання світових культур, почали творити.
І кожна робота особлива. Кожна дитина змогла розкрити свій талант. Моя Марія з дитинства захоплюється малюванням. Ну, мистецтво для неї вже стало якоюсь часточкою її душі. Тому що, я кажу, якщо ти стала щось не намалювала, це день не проходить. І от сьогодні ми стали свідками цього маленького дива, коли кожна дитина завдяки перу майстра, завдяки допомозі, змогла створити ось такий маленький осінній прекрасний букет. Так. Сьогоднішня техніка тобі сподобалась? Так, Здається, паста. Пастель. Я вдома буду теж малювати цим пастель, бо він дуже такий гарний колір і ще й на розмальованій бумазі. В майбутньому обов'язково ми будемо влаштовувати і подібні майстер-класи, не лише різних технік, не лише це буде пастель. Також будемо залучати інших представників культури, мистецтва, щоб дітки мали змогу спілкуватися з якомога ширшою аудиторією наших видатних особистостей. Насправді ми бажаємо кожному з вас долучатися до прекрасного, якщо у вас є вільна хвилинка. Це Welcome to Kyiv! Дивіться Телевсесвіт!